Так, добрий вечір, шановні гості мого каналу. Пропоную вашій увазі сорт груші «Талгарська красавиця». Сорт виведений в Казахстані, в місті Талгар. Грушка пізньо-осіннього терміну достигання. Збираємо її ось перший раз 10 вересня. Вона повністю достигла, має такий гарний рум'янець на сонячному боці. От, на смак вона хрумка і соковита. Вже навіть трошки перестигла. Можна було б знімати трохи раніше. В такій стиглості вона вже зберігатися не буде. Її треба пускати в реалізацію. Що можна сказати про сорт? Посаджений він південно-західній частині Вінницької області, під щепа Айва БА-29, схема садіння 4 на 2 метри. От. Ну, тут трошки є порожні місця, але це не випаде, це злодії постарались. От. Росте, крім талгарської красуні, ще ноябрська і яблунівська. От. Оце має яблунівську, ну, вона ще має повисіти ще. Ще її рано знімати. Що можемо сказати про талгарську красуню? Сорт стійкий до хвороб, не уражується паршею, слабо вразливий до грушевої мідяниці, тобто сорт із тої серії, що посадив і забув. Єдиний недолік в нього – це не досить великі плоди, тому от таких умовах, як в мене, де немає зрошення, а в мене він без зрошення росте, то бажано, звісно, робити трошки жорстку обрізку, і тоді розмір плодів буде дещо кращим. От, зараз він має, ну, десь грам 110-120, тобто плоди невеликі, такі середнього розміру, скажімо так. От. Так, що тут з догляду? Пару обробок було від мідяниці грушевої. Додавав препарат від кліща. Якщо не помиляюсь, інвідор. Отакий вигляд має дерево. 13-го року садіння. Тобто в мене рост 1,85 м. Ось піднімаю до гори руку. Це десь 2,30-2,40 м. Це має висоту на третій рік після садіння. Десь 2,30-2,40 м. Отакі габітус крони, товщина штамба знизу, ну десь сантиметрів 6-7. Садилась двохрічкою. Чудовий сорт, раджу всім фермерам, хто має присадибну ділянку. Сорт заслуговує на увагу. Варто його мати коло хати. Якщо збирати трошки раніше, зеленим, може лежати він до Нового року. Так, ну і якщо в когось виникнуть питання, задавайте, радий буду допомогти. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Всі, хто займається садом, хто не байдужий до цієї цікавої справи. Так, до речі, тут у нас чемпіон. Два дерева на 106-й підщепі. Ви все можете подивитися, як себе веде чемпіон на підщепі ММ-106. Ось маємо два дерева, вони практично без зрошення, за цілий рік я, ну, може, пару відер води виляв в них, і все. От, на 10 вересня він має десь 160-180 грам плоди. От, маємо навантаження тут десь біля 5 кілограм, ну, на цьому більше, тут десь кілограм 9-10 на цьому дереві. Висота невеличка, так як сорт слаборослий. Бачимо, десь біля 2 метрів має дерево на третій рік після садіння. Ну, урожай супер. Яблука досить якісні. Хімобробок було, ну, може, 2-3 за рік. Яблука чисті, бачите, без парші. Чудово, гарного вигляду. Ось такі-то справи. Все, всім удачі. Дякую за перегляд. Пока, до побачення.